Сьогодні ми продовжуємо інспектування ремонту доріг по вулиці Миколи Продія. На черговій сесії Гадяцької районної ради були виділені кошти на ремонт цієї вулиці в цьому році 200 тисяч. В тому році 400 тисяч виділено і освоєно. В цьому році на 200 тисяч планується знову сплошним покриттям під укладчик зробити частину цієї дороги. Взагалі мета спільно із районною радою, ГПУ «Полтавагазвидобування», сільською радою повністю провести ремонт всієї цієї дороги і завершити до кінця. Але ми будемо розраховувати на ті реальні кошти, які будуть із бюджетів усіх рівнів. Тому, перш за все, приємно, що ми вже починаємо робити дороги не ямковим, а сплошним покриттям під асфальтовкладчик. Звичайно, що дякую депутатам про те, що виділили ці кошти. І хочу подякувати депутату районної ради Шморгуну, який переживає за цей об'єкт. Спромоглися сьогодні і районна рада, районна адміністрація, Полтавагазвидобування. І тому ми повинні ці кошти використати за призначенням. Наше підприємство, знаючи ту ситуацію, що тут на масивах Великобудищанської сільської ради, на території Плішевецької сільської ради видобувається порядка 80% газу нашого цеху. Ми знаємо цю ситуацію, що таким чином нашими діями ми спричиняємо певний техногенний вплив на цю територію. І керівництвом нашої компанії було прийнято рішення в рамках соціальної угоди допомогти місцевому самоврядуванню по вирішенню багатьох питань. Це в першу чергу питання доріг, це в першу чергу питання водопостачання. В проєкті є ще деякі питання по розвитку по ремонту спортивного комплексу в селі. Надіємося на подальшу нашу співпрацю і розуміння. Мені, як сільському голові нашої Великобудищанської сільської ради, найболючіші питання – це дороги, водопостачання. І що мене найбільше радує, що вже більше 2 років і районна рада звертає на це велику увагу. Але я хочу сказати, що я дуже вдячна своєму районному депутату Шморгуну Зіною Михайловичу за його допомогу, за співпрацю нашої сільської ради. І виділяються кошти на сесіях районної ради із соціальної угоди. У минулому році ми на 400 тисяч провели роботу по вулиці Продія і виконали сплошним покриттям. І в цьому році десь на 200 тисяч виділили кошти на сесії районної ради. І ось зараз йде освоєння цих грошей.